Volkswagen та ВАЗ не розминулися сьогодні вранці на проспекті 50-річчя ВЛКСМ. В результаті троє постраждалих. У чоловіка, що був за кермом Volkswagen, травма голови та забиття. У жінки водія шістки перелам ноги, у її 12-річного сина закрита черепно-мозкова травма та струс мозку. За даними ДАІ, Volkswagen рухався з боку гвардійців-широнінців у напрямку 50-річчя СРСР та збирався повертати у двір будинку. Шістка їхала по проспекту 50-річчя ВЛКСМ на зустріч. Водії, які бувають тут щодня, кажуть, за такою схемою на цьому повороті сталася не одна аварія. Вважають, місце дійсно небезпечне. Жутко опасно, здесь сплошная не должна прерываться. Сплошную надо полностью закрыть въезд в микрорайон слева, чтобы не въезжали. С этой стороны слева, чтобы не въезжали. А вот этот въезд запретить надо, потому что разворачивается, тут сплошная должна быть. Очень опасно, скорость большая, место оживленное. І напередодні в ДТП на Салтівському шосе також постраждала дитина. На пішохідному переході під колеса ДЕО потрапив 7-річний хлопчик. Услышала сильний хлопок. Потом скопчение людей много на улице, собралось возле машины, наверное, на переходе прямо. Услышала, ребенка сбили, кто-то крикнул, мальчик упал, встал, бледненький такой, хотел сам пойти, но, видать, там ногу сломали. Хлопчик йшов через дорогу разом із мамою, але дісталося тільки дитині. Зі слів учасників пригоди, саме матері хлопчика, який отримав травми, вони переходили проїжджу частину на пішохідному переході на дозволяючий сигнал світлофора. В даний момент призначені додаткові експертизи, в ході яких буде саме встановлено обставини причини даної пригоди. За даними медиків, у постраждалого травми голови, забиття грудної клітини та перелам ноги. Галина Шподерова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новости.